А от дані, оприлюднені ООН, не додають нам оптимізму. І от у свіжому прогнозі, що підготував Департамент із економічних та соціальних питань секретаріату ООН, написано, що до 2100 року населення України може скоротитися до 15,3 мільйона людей. І останом на 1 січня цього року населення нашої держави, за даними ООН, становило 37 441 тисяча. І це на 2 мільйони більше, ніж за даними ЦРУ. Ну і додало, як то кажуть, олії у полум'я видання Wall Street Journal, коли проаналізувало втрати України і Росії у війні. Так, журналісти зауважили, що окрім людських втрат на полі бою, війна катастрофічно впливає на кількість цивільного населення нашої держави. І от за останній перепис 2001 року показав, що в нашій країні мешкало 48 мільйонів людей. Однак, за даними українських демографів та урядовців, на початку 2022 року до повномасштабного вторгнення ця кількість впала до 40 мільйонів, а від початку війни понад 6 мільйонів осіб полишили територію України, а Росія захопила нові території. Тож загальна кількість населення на підконтрольній Києву території скоротилася до 25-27 мільйонів, стверджує видання. І усі ці прогнози для України звучать як вирок, але демографи закликають не панікувати і не робити передчасних висновків. Зокрема, директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова в інтерв'ю «Українській правді» зауважила, що робити демографічні прогнози можна максимум на 5-10 років. І то не під час війни. Тому прогноз ООН щодо скорочення населення України до 15 мільйонів у 2100 році наразі не має під собою фактичного підґрунтя. Давайте почуємо. Звучить, чесно кажучи, як вирок для України. Звучить, як для мене, як анекдот, перепрошую. Давайте доживемо до 2100 року і побачимо, що тоді буде, не тільки з Україною, а взагалі з усім світом. Я не бачила ще жодного демографічного прогнозу, такого дострокового, який би реалізувався. Вони мають сенс як траєкторія, яку треба враховувати при прийнятті політичних рішень. От зараз, коли ми намагаємося зробити прогноз демографічний, ми виходимо з чого? Коли закінчиться бодай гаряча фаза війни. Тому що прогноз міграції, а сьогодні це головний драйвер демографічної динаміки в Україні, він пов'язаний з тим, що якщо ця війна закінчиться, знову кажу, гаряча фаза, я про неї кажу, якщо вона закінчиться в 25-му році, це одна ситуація, якщо в 30-му, вона вже буде зовсім іншою. Так, ну і далі більш детально про це будемо говорити, але ще от знайшла, поки слухали пані Лібанову, такий цікавий доволі матеріал з посиланням на Open Data Bot. Він за перше півріччя цього року. І от є дані про те, що в Україні народилось 87 655 дітей. І це на 9% менше, ніж за такий самий період минулого року. Але зафіксовано 250 972 смерті. Тож наразі на одного новонародженого українця припадає троє померлих. Ось такі дані наводить Open Data Bot з посиланням на інформацію Мін'юсту. Але це інформація за початок вересня. Яка ж ситуація, в принципі, буде насправді? Дійсно, це демографи мають робити якісь прогнози, якісь дослідження. Але, тим не менш, зараз детальніше будемо говорити. З нами на зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук, футуролог, професор Київського національного університету. Пане Андрію, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую, Юлія, вітаю вас. Ну, насправді тема така доволі складна, тому що мова про демографічну ситуацію, мова про українців і українців, які не тільки виїхали. От чи насправді зараз Україна може мати найвищий рівень смертності серед громадян і найменший рівень народжуваності? Я буквально щойно наводила дані, які наводив проєкт Open Data Bot з посиланням на Мін'юст, і стосуються вони першої половини цього року. Так, ми детально аналізуємо ці дані, і в нас, в принципі, співпадають прогнози з Інститутом демографії, з тим, що показує пані Елла Лібанова. І дійсно, в нас є депопуляція, і вона розвивається значними темпами. Питання в тому, що в нас зросла передчасна смертність і зменшився середньоочікуваний вік у чоловіків в більшому ступені. І так, дійсно, в нас мінімізувалася народжуваність. Вона тепер втричі менша, ніж потрібно, принаймні, для утримання ситуації. А для відновлення нації нам потрібно буде суттєво підвищити народжуваність. Бо зараз рівень фертильності, скільки дітей припадає на одну жінку, це близько 0,7, а має принаймні бути 2,1-2,2.
хоча б до показника 1,6 до воєнного було б варто підняти цей показник. Але навіть підняття народжуваності не вирішить демографічні проблеми України. Нам в першу чергу потрібно продовжити активне довголіття, і це буде ключовим рішенням на найближчі десятиріччя. А яким чином це можна зробити? Здоров'я, профілактика серцево-судинних захворювань, профілактика захворювань, пов'язаних з гастроентерологією, онкологічних захворювань, постійний чекап, який українець має проходити принаймні раз на 5 років, перевіряти повністю своє здоров'я. Ну і головне, зміна нашого стилю життя, нашої системи харчування. Нам всім доведеться більш свідомо ставитися до власного здоров'я, бо інакше Україну буде чекати не лише депопуляція, а ще й деградація. Бо насправді ми вибуваємо як капітал, перестає бути капіталом для держави в 60-65 років. Це на 15 років раніше, ніж в середньому європеєць. Маю сказати, і це взагалі жахливо виглядає на цифрах. В Європі на одного пенсіонера припадає 2,6 працюючих, які сплачують податки. В Україні на одного пенсіонера 0,9 працюючих, які сплачують податки. Це жахливе співвідношення. Ми не витримаємо, економіка не витримає таким чином. Відповідно, але ж реалії України зараз вони, вибачте мені, страшні. Країна третій рік перебуває у стані війни, і ну величезна кількість людей, мільйони людей, вони залишилися без власного житла, стали внутрішніми переселенцями. Це у кращому випадку. Це насправді не настільки велика проблема навіть для самих українців. Більшою проблемою є держава і ставлення держави до цієї ситуації. Українець може знайти і дах над головою, і немає такої ситуації зараз, щоб були безхатченки масово на заході України як переселенці. Для всіх знаходиться можливість знайти і місце проживання, але що найгірше, люди не хочуть влаштовуватися на роботу. Страшенний дефіцит кадрів відбувається зараз в бізнесі. В бізнесі не заповнені 29% вакансій. І при цьому є внутрішньо переміщені особи, які відмовляються йти на роботу. А з чим це пов'язано? Працевлаштовуватися. Страхи втрати соціального забезпечення, небажання світитися через ризик мобілізації. Дуже різні аспекти, які призводять до цього, що люди продовжують ховатися. І це негативно впливає і на економіку, і на морально-психологічний стан. Ми робимо зараз детальні дослідження, соціологічні і економічні, по тому, що відбувається в суспільстві. Так от, що я хочу сказати. Більше половини людей мають ментальні проблеми. 83% молодих людей воліли б виїхати з України. Виїхати. Уявляєте, яке нас чекає майбутнє у випадку перемоги чи, не дай Боже, замирення тимчасового? Ми можемо втратити людський капітал, перш чергу, не через безпекову ситуацію. Це все зрозуміло. Але відтік і багато з тих ситуацій, в тому числі з падінням народжуваності і передчасною смертністю, були і перед широкомасштабною агресією. Питання в тому, що люди не бачать світлої перспективи, не розуміють стратегії з боку держави, не відчувають себе захищеними державою від самих державних органів. Ось над чим нам потрібно зараз дуже швидко працювати. І суспільство, і державні владі. Ну, це мають бути великі комплексні програми. От, до речі, трішки давайте повернемося до першої частини вашого коментаря. Ви згадали людей, які виїхали за кордони, виїхали за межі нашої держави. І от якось мені доводилося з цього приводу також більш детально спілкуватися. І фахівці кажуть, що насправді для українців процес ось цієї самої асиміляції, коли людина вже розуміє, що вона не повернеться, він скоротився дуже сильно. А з чим це пов'язано? І чи дійсно ми зможемо повернути, ну, принаймні, частину осіб того працездатного віку, молодих людей, тому що це дуже велика кількість жінок з дітьми, які там почнуть зростати, які там навчаються вже, і які змінюють повністю свій погляд. Діти, перш за все, діти адаптуються дуже швидко, а дорослі так поступово вже вивчили мову, знайшли роботу, призвичаїлись до культурних особливостей.
І так, півтора роки було критичним часом. Зараз ми бачимо, що кількість тих, хто повернеться за чинних умов, буде не більше, ніж 20-30%. Це з нашим свіжим моделюванням. Тому нам потрібно перестати говорити про повернення. Нам потрібно створити умови, коли хотіли б повертатися. Бо до тих пір, доки ми створюємо умови, які б змушували повертатися, ми лише відштовхуємо українців. Так само, як зараз відштовхнули моряків, які почали отримати друге громадянство в країнах Балтії. Просто тому, що в Україні неспроможні просте рішення ухвалити на рівні Міністерства інфраструктури. І ось тисячі моряків перестають сплачувати податки в Україні і починають сплачувати їх в інші країни. Тому що в Міністерстві інфраструктури нема кому ухвалити просте рішення, про яке попросять асоціації моряків. І так по більшості тем. Отже, нам потрібно перетворювати Україну на країну можливостей. Таким чином, українці повернуться, і таланти, інноватори, підприємці з усього світу будуть воліти переїхати в Україну. Передбачувана людиноцентрична держава, безпечне середовище, захищеність прав. І тоді будуть відповідальні громадяни і країна можливостей. Я вам дуже дякую за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук, футуролог, професор Київського національного університету. Говорили дійсно про таку важливу і доволі болісну тему, тому що українці виїхали. Величезна кількість людей дійсно залишила територію нашої держави.